Усім привіт, шановні глядачі телеканалу АТR по всьому світу. Я дуже вдячний вам за вашу увагу, за вашу допомогу нашому каналу, який тримає медійний фронт у Кримському напрямку, та і, в принципі, не лише. Я дуже радий, що сьогодні до нас долучився вже людина дуже досвідчена, яка розуміється на розвідці, і на політиці, і на іншому. Це наш вже не вперше у нас експерт в гостях, якого звати Михайло Притула. Доброго дня. Салям алейкум, пане Михайло. Ну, прекрасно. Ви полковник контррозвідки в запасі, якщо я правильно сказав, так? Правильно, десь так. Ну, але запас це таке умовно все одно ви аналізуєте, все одно ви знаєте і знаєтесь на деяких темах. І я спробую, я б, знаєте, для початку я би попросив вас зробити такий, неважливо, у нас достатньо довга програма, за вашими, як ви хочете, скільки хочете сказати, воєнно-політичну ситуацію в Україні, на ваш погляд, яка вона зараз, а від цього ми вже будемо танцювати далі. Якщо виходити з того, що відбувається зараз на фронтах, то треба аналізувати і внутрішньополітичну ситуацію в Росії, тому що, власне, Росія була ініціатором цієї війни, вона розпочала війну, і оскільки вона почала війну, то ми обороняємось, і тут ми не залежимо, так би мовити, від наших внутрішньополітичних процесів, а залежимо цілком від того, що буде відбуватись у нашого супротивника, і наскільки наш супротивник протягне свою життєдіяльність і як він буде її тягнути. Тому на сьогоднішній день абсолютно важливо є те, щоб розглянути, що відбувається там на болотах у Москві, і яким чином це може вплинути на нас з вами, на наш бойовий дух і на все інше. Отже, що там відбувається? Ми зараз будемо розглядати це, і ми побачимо, що це абсолютно важливо для нас і для того, що відбувається на фронті. В Москві почалась боротьба за владу, боротьба за наступництво, за життя після фюрера, після Путіна. Вже заявилось кілька претендентів, які вже почали діяти, і їх діяльність в боротьбі за владу в Москві, вона вже має свій, так би мовити, результат на фронтах в Україні. Перша група, я б її назвав така найбільш яскрава зірка, яка зійшла на фронті боротьби за престол, це Пригожин, який створює свою ЧВК «Вагнер», він відкатує її в Україні, хто виживає, тим уже пропонують стріляти по росіянам. І вони готуються до того, щоб увійти в боротьбу за владу в Москві в тому числі. Інша група – це група Кадирова, яка займається майже тим самим, що й ЧВК «Вагнер», але вони швидше стоять за спинами росіян. І от ці дві групи, куди вони погонять чмобіків або в Москву, або на Україну, від них, власне, залежить напрямок дій від мобілізованих росіян. Вони таким чином діють. Далі група Бортнікова, це ФСБ, і група, скажімо так, Лаврова, які орієнтуються на Захід, і вчитель чи начальник колишній Путіна і його син. Тобто такі 5 груп, вони є зараз. З ними спілкуються, так чи інакше, з всіма підтримують контакт західні наші партнери, пояснюючи їм, що буде, якщо, так би мовити, вони будуть там не дуже обережними в застосуванні зброї в Україні. І одночасно вони ведуть діалог з колективним Заходом для того, щоб якось закріпитись самим у владі,
для того, щоб отримати свої статки, які знаходяться за кордоном, і так далі. І так далі. Їм є що втрачати. От. Всі ці групи вони зацікавлені в тому, щоб Путін і Шойгу отримали військово-політичну поразку в Україні. Тобто, як це не дивно, але їх діяльність не спрямована на перемогу Росії, а швидше на поразку Путіна як персоналі. От такий розклад на сьогоднішній день є на болотах у Москві. Цікаво, дуже. Ага, продовжуйте. Що ми бачимо, робить Пригожин? Він вже створює по Росії там центри, свої представництва Вагнеру. Це такі вже військово-партійні структури, можна сказати, які готові набирати своїх прибічників і вже починати боротьбу за владу. Ми бачимо, те саме є у Кадирова, ну а про представництво ФСБ там, і Патрушева говорити вже не приходиться. Тобто це само собою розуміється. Основні бойові сили Шойгу перестали існувати, і, власне, вони там, основні його дивізії, вони зараз гинуть на українських фронтах. От така ситуація на сьогоднішній день. Відповідно, згідно з цією ситуацією, з цим розкладом, ми можемо дивитися, що відбувається на фронтах у нас. Тобто, чмобіків, які там мобілізували в Росії, їх кидають на утримання якоїсь лінії фронту, тому що від цього залежить життя Путіна. Чим більше він буде тримати цю війну, він не може перемогти, а поразка для нього рівнозначна смерті. Тому він буде тримати якнаймога більше, розтягувати цю війну і буде її розтягувати за рахунок життів росіян. От те, що, власне, відбувається. Тепер я готовий на ваші питання. У мене вже є додаткові уточнюючі різні. Я певен, що дуже багато. Багато. Ну, по-перше, на чому я не буду вас питати, звідки ви берете інформацію, але на чому. Я можу відповісти, звідки я беру інформацію. Звідки? Я її аналізую по відкритим джерелам. Ну, я ж кажу, це відкриті джерела і ваша аналітика даних з відкритих джерел. Тож я хочу запитати, а чи не здається вам, ну, по-перше, ви не згадали Медведєва. Це ви не забули про нього? Він же такий яструб, що просто там, я не знаю, таких не існує в природі вже звірів, як Медведєв. Ну, як він поводиться. Там Іблісом лікає, там сатаною, там, ну, просто, що це таке? Ну, не знаю, це не до мене питання, це до психіатрів, будь ласка. Або наркологів. Наркологів я тут не можу коментувати дії такого класного персонажа, який хоче, певно, бути наступником Жириновського. Ну, він уже став. Нема коментарів. Але Жириновський був при всій неповазі до нього талановитим актором. Це правда. Він був таким, ну, він просто... Да. А цей просто якийсь брутальний хам просто. Ви не зникайте більше, пане Михайло. Не зникайте. Я вас бачу. Я за вами стежу. Тож, ось у мене є така версія, вона трохи суперечить вашій, і я хочу, щоб ви її проаналізували, бо я сам відповіді точно не знаю. Ось Пригожин поводиться дуже нахабно. Ну, він ставить на місце там губернатора Петербурга, так званого, якого призначив особисто Путін, щоб було за його вертикаль, так? Ось перше, да? Тобто він його принижує відкрито. Він поводиться дуже нахабно, і я не пам'ятаю, що, ну, принаймні, скільки я спостерігаю за політикою російською, кремлівською, да, щоб це якісь такі речі робилися без дозволу. Це не Україна. Там, щоб так поводитися, треба мати відмашку від фюрера все ж таки, так? Перше. Він його людина абсолютно. Я зараз я коротко. І Медведєв теж там, ну, що завгодно, там, неважливо з яких там причин. І мені здається, що як версія така, да, що їх випускають з такими заявами, так, задля того, щоб певним чином переконати західні еліти, що наш Путін ще більш-менш нормальний. Тобто користуйтеся часом, поки що він на троні, з Путіним розмовляйте, бо ці гірші за Путіна, особливо Пригожин. Чи може бути така версія робоча? Наскільки нам наважають, ви бачите?
Чекаю. Всі, хто завгодно заважає. Я вас не бачу, пане Михайле. Пане Михайле. О, Повернувся, вже повернувся. так. Відповідаю на ваше питання. Ці персонажі, вони в основному існують для внутрішнього споживання. Для тих людей, які знаходяться на такому самому рівні розвитку, як демонструє, ну, наприклад, Медведєв. І вони їх розуміють. Так само Пригожин, він має бути зрозумілим для свого контингенту, який він набирає у свої війська. Тобто це персонажі, які грають кілька ролей. І, наприклад, вони там, Медведєв каже, для свого контингенту, Пригожин для свого і так далі. Одночасно вони певним чином легендують свою діяльність перед верховним своїм царем, тому що, ну, вони мають отримати карт-бланш на те, щоб діяти. Тобто Пригожин каже, що я, наприклад, там створюю сили, які будуть захищати царя і отечество. Отримує карт-бланш, і він починає діяти. От. Одночасно він, коли він діє, то ми бачимо, що він стає вже політичною фігурою, і він грає свою гру. Тобто це не просто відпрацювання якогось завдання для царя і отечества, він грає свою гру. Медведєв не має такого завдання, він не грає свою гру. Він просто виступає як, ну, гарний актор, який існує там для людей, які, ну, це він для нас з вами не гарний. Ну так, я розумію, ви кажете. Є своя публіка, є люди, які купляють квитки, яким подобається Медведєв, які знаходяться в такому самому стані. От, алкогольного сп'яніння, кажуть, о, чувак, класно сказав, все. От він поділив публіку, ділиться електорат на певні там сенсові зони, і от він з ними співпрацює. Немає ніяких тут нічого особливого. Я не думаю, що він дійсно п'яний виступає чи там під наркотичним сп'янінням. Ні, він просто грає свою роль для певної російської публіки. Це нормально. Так має бути. Це не дивіться, вони не дурні, вони абсолютно розуміють, що вони роблять. Ну, представте, ну, уявіть собі, там виходить Медведєв і каже: уважаємо товариші інтелігенція. Хто його зрозуміє в Росії? Його ніхто не зрозуміє. А так він виходить і каже: ну ми тут, от це. І все, він його розуміє, все в порядку. Ты меня уважаешь, и я тебя уважаю. Мы с тобой уважаемые люди. От. В Гондурасі опять неспокійно. Треба розуміти ці речі, вони, ну, досить зрозумілі. Не треба вважати наших ворогів дурнями. Там досить багато розумних людей, ну, яких очолює не дуже, ну, але то вже інше питання. Помітьте, ніхто з них не думає про розвиток Росії, ніхто з них не думає про розвиток власного народу, про власної країни. Вони підмінили поняття розвитку, збагачення, технологічного розвитку, якимись іншими лозунгами, там, мріями про відновлення Радянського Союзу і так далі. Але ніхто з них не може розвивати власну країну і власний народ. Вони про це не дбають і не думають. Тобто нема там життя. Я, до речі, тут погоджуюся, бо не лише там умовно там еліта, але і просто суспільство російське. Його основна риса і основна відмінність від української те, що там абсолютно не існує солідарності на будь-якому рівні. Тобто ніхто нікому не довіряє, кожен за себе. Ну як у тюрмі, в принципі, так? І я по Пригожину хочу уточнити. Ось «Українська правда» там нещодавно написала, що Пригожин має конфлікт з Шойгу і хоче його покарати. Особистий повар Путіна і засновник ПВК Вагнера Євгеній Пригожин посилює свої позиції в РФ та хоче покарати міністра оборони Росії Сергія Шойгу через поразки окупантів на полі бою в Україні. Джерело Центр національного спротиву. Я, до речі, не знаю, що це таке, але дослівно. Відповідно до наявної інформації, у середовищі вищого військового керівництва РФ наростають суперечності. Пригожин звинувачує у провалах Шойгу та Герасимова, а ті, своєю чергою, кивають на Путіна. Паралельно Кадиров та його польові командири
формують на тимчасово окупованих територіях свою бізнес-мережу та отримують все більше влади. За нашою інформацією, відбулася неофіційна зустріч Пригожина та глави адміністрації президента РФ Антона Вайно, на якій обговорювалися невдачі росіян в Україні. Пригожин і далі наполягає на тому, що Шойгу має понести відповідальність. Та під час розмови учасники також озвучували думки про негативний вплив Путіна на перебіг війни, адже президент РФ в особистому порядку може змінити плани військових та втручатися в тактичний рівень планування. Спротив відзначає, що Росія стрімко втрачає особовий склад регулярних військ, але кадировці набувають все більшу вагу. Кінець новини. І моє запитання. Ну, знаєте, просто Шойгу – це настільки близька людина до фюрера. І, в принципі, і росіяни самі про це кажуть, Путін достатньо м'який фюрер. Тобто для росіян там немає масових репресій. Я не пам'ятаю, щоб там когось насправді з оточення Путіна якось хоча б карали. І навіть хто був там умовно знятий з посад, вони всі нормально почуваються. Тобто розстрілів немає, в'язниць немає, нічого немає, так? Шойгу, він дуже близька людина до Путіна. Це може виглядати як така ІПСО проти російської еліти з нашого боку, не знаю, може з боку Заходу. А чи це може бути правдою, на вашу думку? Ну, от те, що ми зараз ви прочитали, це, власне, підтверджує мої слова про те, що відбувається. От. Просто ця інформація, ту, яку ви прочитали, вона не структурована. Тобто там хтось з цим бореться і так далі. Насправді йде боротьба за очолення ієрархії російської. Шойгу є на стороні Путіна і є людиною, яка компрометує Путіна своєю присутністю поруч. І коли нападають на Шойгу і кажуть, що він бездарно веде війну, то це рівнозначно тому, що кажуть, що Путін бездарно веде війну. І компрометація і військово-політична поразка в Шойгу – це однозначно військово-політична поразка Путіна. І от ті групи, про які ми з вами зараз говорили, повторюю, це кадировці, вони знову ж присутні в цьому тексті, вагнерівці з Пригожиним теж присутні в цьому тексті, далі ФСБ і розвідка, вони всі тут присутні. І от вони ведуть цю гру, вони вже борються за владу. Просто ми беремо і структуруємо цю інформацію. І кажемо, да, от так воно відбувається. Це не ІПСО, це природні процеси в Російській Федерації. Вони відбувались так уже багато разів. Історично, традиційні процеси боротьби за владу. Нічого особливого нема, тільки світ став більш прозорим. Ми можемо спостерігати ці процеси не під килимом, а вже, так би мовити, у прямому ефірі те, що відбувається. І навіть там Джон Саліван каже про те, що він веде перемовини, наприклад, там, з групою Патрушева. Зрозуміло, тому що Сполучені Штати Америки, вони дбають про наступництво те, що буде в Росії після Путіна. І, відповідно, всі ці групи так чи інакше шукають певні контакти з Заходом для того, щоб убезпечити свої статки, своє положення і домовитись про, наприклад, про відступ з України, звільнення Криму і про те, щоб стабілізувати своє положення. Хто з них домовиться перший, той буде царем. Але вони розмовляють всі 5 груп. Ще раз, Лавров, Бортніков, Патрушев, Кадиров і Пригожин. От 5 груп, які зараз борються за владу в Росії. Причому Лавров тут намагається домовлятися з Заходом, він може бути представником будь-якої або всіх зразу. А як так відбувається, що Путін, якого, за вашою версією, планують змінити і запропонувати себе там ці люди там замість Путіна, що ж він так спокійно на це дивиться? Пересаджав би їх усіх, де розстріляв би і все. А справа в тому, що вони ж всі йому не розкажуть цього розкладу. Він вірить в те, що він всесильний. Хто скаже Путіну, що він не всесильний, що він вже майже... Тобто він став заручником власної пропаганди. Тобто вона його переконала в тому, що він вічний. Так, саме так. Його власна пропаганда, його і
вбиває, власне. І, власне, його ж пропаганда йому привела до того, що він приймав некоректні і неправильні політичні рішення. Тобто, хтось, що йому пояснив, що він візьме Київ за 3 дні. Ну, кажуть, Патрушев і пояснив. Патрушев іще там... Ну, це ми знаємо одні джерела, які здають інші. Тобто між ними ж конкуренція йде. І хтось каже, це Бортніков з Патрушевим. Хто каже, ні, це Путін, це Шойгу. Шойгу каже, ні, це Бортніков з Патрушевим. Ну, але І Путін зараз точно знає. Але Путін точно знає, хто його переконував або підтримував у цьому. Знаєте, Путіна, хто його переконував, знає тільки він сам. Це, певно, його особисті, так би мовити, амбіції. Скоріше за все, його переконував Дугін, якщо на це пішло. Тому що він створював у царя в його величі, він отримав величезне фінансування, він звітував про це фінансування. Тобто, як працювала ця імперія брехні, ця ієрархія брехні. Путін дає гроші, наприклад, на ведення пропаганди в Україні. Звісно, ті, хто ведуть пропаганду в Україні, мають звітувати про успішність цієї пропаганди і отримати ще грошей. Таким чином, вся ця ієрархія отримувала некоректну інформацію і працювала просто на освоєння цих грошей, розкрадення тих грошей, тим більше дурних, шальних нефтебаксів. Да? Вони з радістю це робили, з натхненням, я б сказав. І врешті-решт це призвело до того, що вся імперія, вона протухла, і ми бачимо в тому вигляді, в якому вона є. Цікаво. Я продовжу уточнюючі питання. Ось ви згадали про те, що, на вашу думку, і вони намагаються з Заходом там якісь шукати шляхи на майбутнє, там, щоб якось вийти живими з цієї історії. І сказали, що Захід теж їм щось пояснює. Ну, не публічно, ми ж знаємо, да? Що буде, якщо ви так, а що буде, якщо ви так. Якщо ви підете, буде так, а не підете, буде гірше. Там, ядерна зброя буде таке, так? Ось на вашу думку, як досвідченої людини, що можуть і що найреалістичніше каже Захід, там колективний чи персональний, цим путінським яструбам, але там групам впливу на нього, там його оточення тощо? Захід каже досить прості речі. Середземне море увійшло, піднялась на поверхню в Середземному морі підводний човен USS Rhode Island. І все, більш нічого. Але що таке Rhode Island? Це підводний човен класу Огайо, яких у Сполучених Штатів Америки аж 18 штук. Кожен з цих човнів несе на собі певну кількість ракет. Скільки? 14 човнів несуть по 24 ракети, тризуб. Так сталося. Трайден – це тризуб. 24 ракети, в кожній з яких може бути по 14 боєголовок. Множимо 14 на 24, отримуємо 336 боєголовок, які входять в атмосферу і летять на ціль з швидкістю 8 км на секунду. Це не просто гіперзвуковий кінжал, яких у Путіна штук 40 залишилось, а це 336 боєголовок, які Путін зупинити не може. І це не слова, це не мультики, це конкретний підводний човен, який піднявся на поверхню у Середземному морі. Вибачаюсь, це один з 18. А є ще 17, де десь тиняються. З них 4 несуть крилаті ракети типу Томагавк, 154 штуки. От просто замість слів всього-навсього підняття одного човна. А також там пролітає бомбардувальник. Що таке бомбардувальники? Б-52 несе 24 ракети Джасім-СЄР, які вражають цілі з точністю плюс-мінус 1 метр. Там навіть не потрібна ядерна зброя. Просто ці ракети з один залп, він знищує більшу частину там пускових установок ядерного там щита Росії. Ми маємо розуміти, що відбувається. Тобто це не просто слова, це демонстрація, що є. Фактично є. Не на папері,
Не десь там стоїть зламаний крейсер чи як його там, авіаносець Кузя, придавлений великим краном. Ні, а це конкретні речі, які показують, ось авіаносець, ось підводний човен, ще 17 десь вештається, де невідомо. Ну, це от конкретні слова. І люди це досить добре розуміють, тому що вони професіонали. Так, да, вони вороги, але вони професіонали. І вони не будуть грати в такі ігри, які призведуть до знищення їх самих. Тому що вони розуміють, що це коли прилетить, то прилетить до них додому. Воно б не прилетить кудись в Йошкар-Олу, чи не прилетить кудись в Воронеж, воно прилетить до них. Це зрозуміло для них всіх. В тому числі на Лубянки, в тому числі ГУР Генштабу Російської Федерації. Тобто це абсолютно такий зрозумілий онлайн-діалог, який ми з вами спостерігаємо. Путін каже, от у мене є кінжал, я його демонструю в Білорусі, або демонструю в Кьонігсбергі, тобто в Калінінграді, як вони його називають. О. Йому кажуть, окей, скільки у тебе кінжалів? Один, окей. У нас тут тризубців 336 штук на одному човні. Давай. І все затихло. Але чи вистачить у Заходу рішучості на таку відповідь? Не ядерну, але ніщівну? Ну, певно, що вистачить, тому що вони розуміють, і про це говорилось неоднократно і багато разів, про те, що Путін не збирається зупинятися. От. А у нього нема вибору у Путіна, тобто йому треба тільки розширювати цю війну або продовжувати її. Він не може її зупинити, тому що зупинка війни – це його програш у будь-якому вигляді. І от таким чином він не може зупинитись, його зупинка – це програш. Це як миша у цьому кувшині з молоком, бігає по колу, якщо зупинилась, потонула. От у нього такий стан. От. А його поплічники мають зараз боротись за життя після Путіна. І так воно відбувається. Чи буде нас підтримувати Захід? Він буде підтримувати. Для цього є певні економічні основи. Тому що Україна – це не просто країна, яка бореться за свою незалежність. Україна – це і постачальник, і джерело їжі для всього світу. І ми маємо розуміти, що ми годуємо велику частину світу, певну частину світу. І Путін тому і хоче забрати Україну для того, щоб торгувати нашим зерном і йти за хлібом. Ну і так далі. Тобто це економічні речі. І ну, як можна віддати, наприклад, частину їжі Путіну, щоб він там далі шантажував весь світ? Ну, це неможливо. Тому Україні допомагають і будуть допомагати. Це не лише там принципи якісь, а принципи тут ми бачимо, вони діють абсолютно чітко. От, тому що Сполучені Штати Америки, вони декларували ці принципи досить давно і застосовують їх невідворотно у своїй зовнішній політиці. Якщо хочете, ми можемо зупинитися в цих принципах, це досить коротко. Ну, якщо хочете продовжити, я просто про Херсон хотів запитати ще додатково. Ну, Херсон, це зараз треба розглядати винятково як один з оборонних рубежів росіян при наступі для того, щоб зупинити наступ Збройних сил України на Крим. Що для наших кримців, кримчаків дуже важливо. От. Тому на сьогоднішній день ми бачимо, що вони роблять. Вони не можуть зберегти цей плацдарм, вони це добре розуміють. От. Але втрата Криму буде для них дуже болючою в політичному плані. І втрата Херсону теж. Тому вони будуть жертвувати зараз Херсоном або розмінюватись, намагатись домовитись про нього. А насправді вони його здають, але здають досить повільно, виводячи з того, наскільки мені відомо, і те, що ми бачимо в джерел, вони вивели звідти елітні війська і накидали туди чмобіків, яких не жалко. От. Постачання нема, палива нема, їжі нема, нічого нема. На убой послали чмобіків, не жалко. У них одне завдання, вони народились при Путіні, виросли при Путіні, і їх мета одна – життя.
померти при За Путіна, да. Ну, слухайте, за царя і отечества. є ще така версія, яку, до речі, озвучували навіть представники, здається, нашого Генерального штабу або Міноборони, точно не пам'ятаю, що вони там певну виставу роблять, росіяни. Тобто, ну, вони дійсно щось там виводять, якісь там органи окупаційної влади, там примушують людей, там, ну, депортують фактично, да, вивозять майно. Там ми бачили навіть дитячий паровозик, да, паровозик, який вони вкрали. Але є така версія, що це все елементи вистави, яка має стати пасткою, типу, для Збройних сил України. Тобто ми пішли, у той самий час вони нібито укріплюються в цивільному одязі, укріплюють місто для оборони, бо фюрер сказав тримати Херсон до останнього. Ну, це єдиний обласний центр, який вдалося захопити на самому початку повномасштабного вторгнення. Як ви ставитеся до такої версії? Ну, знову ж таки розглядаємо загальну картину. Фюрер сказав тримати Херсон. От. А 5 груп впливу чекають, коли ж здохне цей фюрер. От. І, відповідно, вони грають свою гру. Він сказав тримати Херсон, всі кажуть, окей, будемо тримати всіма силами. Да, господин цар, да, будемо тримати. В результаті тримати вони його, звісно, не будуть, але треба його здати таким чином, щоб провина за те, що здали Херсон, лягла на Шойгу. Ну, і відповідно, вони грають цю гру, тобто це велика вистава, але ця вистава не для Збройних сил України. Це вистава для Путіна. Тобто, хто є глядачем? Збройні сили України спостерігають за цим і будуть діяти відповідно до розвідданих, а не до їх вистав. Це точно. І якщо вони бачать, ну, тобто ці вистави для України вони не працюють. А от для Путіна ця вистава може йти. І тобто, якщо ми дивимося, що глядачем є Путін, і ця вистава для Путіна, то Путін має бачити, що там всі разом тримають цей Херсон всіма силами, роблять якісь пастки для України. Насправді вони його просто тупо здають, тому що їм треба, щоб відбувся такий от крах і показати це як крах оборони, крах Шойгу, крах путінського режиму. От, і далі вже вийти на свою, так би мовити, пряму лінію в боротьбі до влади. Я думаю, що буде саме таким чином відбуватися. Ну, тут є логіка, я погоджуюся, бо дійсно ми виходимо з того, що Збройним силам України дійсно немає різниці, і вони просто бачать реальну ситуацію. Наш генералітет, він не воює м'ясом, він воює головою, і це все ми зрозуміли, що, до речі, в жодну пастку ще, дай Боже, і далі так буде, Збройні сили України не потрапили через нормальні, напевно, розвіддані. Ну, я думаю, що ви так само думаєте. І ну, давайте тоді поговоримо про така новина. Вона, я не знаю, як її оцінюєте, насправді, позитивно чи негативно. У НАТО і Європейському Союзі обговорюють можливі переговори з РФ після звільнення Україною Херсону. Ну, типу, знаєте, і це вже депутат, до речі, Олексій Гончаренко сказав, що це небезпечна така гра, бо, типу, якщо нас будуть примушувати до замороження війни, да, це просто, ну, Путін виграє час, може там влада в Америці там якось там інакше буде поводитися, може там щось, ну, станеться, тобто перегрупуватися, там видихнути, вдохнути, там вдихнути, і знову, звісно, договор з росіянами він нічого не вартий. Чи є така загроза, чи це просто, ну і так, і ця версія була ще така, що це в Нью-Йорк Таймс або в Нью-Йорк Таймс, здається, або Вашингтон Пост, що на Зеленського Захід тисне з тим, щоб він продемонстрував умовну готовність до перемовин з Путіним, і про це сказав, в принципі, Зеленський. Він сказав, що перемовини з Путіним можливі, ну, попри попередні заяви і його накази про те, що цих не буде, якщо Росія виведе війська з усіх територій окупованих, включно з Кримом, і погодиться на виплату репарацій.
Ну, очевидно, так би мовити, Україна має демонструвати, що ми готові переговорювати. Все одно вся війна буде закінчуватись за столом, будь-яка війна закінчується за столом переговорів в будь-якому випадку. Або У капітуляції. Києві навіть спеціально відбудували приміщення для цього, для підписання капітуляції Московії. Це називається Золоті Ворота, старе приміщення, воно існувало винятково для того, щоб підписувати капітуляції там. І от Москва може буде приїхати туди підписувати капітуляцію. Тобто приміщення для цього вже готове. Звісно, ми маємо демонструвати те, що ми готові до переговорів. Звісно, весь світ готується, але умови для цих переговорів. Тобто Москва перед тим, як переговорюватись, має продемонструвати, що вона до цього готова. Але як може Путін продемонструвати, що він готовий до перемоги? Ну, яким чином? Що він може сказати? Сказати, що він готовий до перемоги? Він намагається це сказати. Але йому кажуть, пацан, слова вже не катять. Така мова для нього зрозуміла. О. Ну, треба щось відводити, треба щось вже показувати, конкретні дії. Конкретні дії він не показує, ну тому всі слова підвисають у повітрі. Врешті-решт, перемовини можуть бути тільки на тих умовах, про які сказав Зеленський. Тому що Росія виведе свої війська. І, власне, про це йде мова, про це будуть казати всі, так би мовити, наступники Путіна. Чому? Тому що вони отримають у спадок країну в стані війни. І війна їм абсолютно буде не потрібна. Тому що ця війна буде давити на них. І вони розуміють, що ця війна привела до втрати влади Путіним і його командою, і ця ж війна приведе до втрати влади ними. Тому вони будуть намагатись зробити мир на будь-яких умовах, підкреслюю, на будь-яких умовах. Репарації вони будуть виплачувати, навіть не знаю чим, певно, замороженими активами з одного боку, але цього не вистачить. Певно, частину прийдеться видавати якимись територіями, можливо, так. Ми пам'ятаємо, що такі речі були вже в історії Російської імперії, наприклад, 100 років тому. Так само була там Брестський мир, була здача територій там і так далі. Все це вже було. І зараз у Росії буде така сама ситуація. Росія тоді була у війні, ця війна закінчилась поразкою Росії, революцією в Росії і крахом там, царського режиму. Що буде після Путіна? Ну, десь буде так. От є цар, буде крах царського режиму, буде боротьба за владу, хто там прийде, не комуністи, а тепер знову ж таки люмпен-пролетаріат, який очолює Пригожин, таких він не збирає. Все повторюється. Нічого такого особливого там на болотах не відбувається. Як було, так і буде. Пане Михайле, я хочу вас розпитати про ваш особистий сценарій розпаду або дезінтеграції часткової або повної Російської Федерації. Бо я, ну, по-перше, я дуже підтримую цю політичну лінію нашу на визнання геноциду чеченського народу і визнання Чеченської Республіки Ічкерії. І це як і приклад усьому світу. І взагалі це правильно, абсолютно правильно. Це дійсно була незалежна держава, яку окупувала Росія. Так? І з цього ця війна там наша, до речі, і почалася. Це просто прийшло в Україну пізніше. Ось і це, але регіони Росії різні абсолютно. Є Чечня, наприклад, є Калмикія, де більшість калмиків. Я не знаю їхній стан психологічний, чесно. Є Якутія, де більшість якутів, наприклад. Да? А є республіки, де або більшість російськомовна, або більшість ну або половина на половину, як у Татарстані. Я просто нещодавно з одним товаришем, він за походженням з Казані, він каже: Айдере, у нас майже не залишилося людей, яких можна вважати татарами, ну або булгарами, там перша назва. Так? Тобто люди забули мову, не користуються мовою, не читають татарською, не дивляться програм, не слухають радіо, уроки мови факультативні давно, там посада президента скасована. І вони, на жаль, це його слова, не мої, він там багато родичів має, вони, на жаль, асоціюють себе з росіянами.
ну, під ними, звісно, другого сорту, але з росіянами. Ось які сценарії можуть бути, на вашу думку? Ну, по-перше, це були досить важкі сценарії, і треба дивитися, які території будуть вже втрачають, так би мовити, свою суб'єктність. Перш за все, це території Далекого Сходу. Путін вивів війська з Далекого Сходу Росії, відкинув їх і знищив в Україні. Фактично, далекий схід оголено, і території Далекого Сходу вони є цікавими для Китаю, тому що це їх історичні території. Ну і Японії так само, до речі, Японія, Курильські острови визнала так само Верховна Рада окупованими. Так. Ну, да, так, але там невелика територія. От стосовно там 4 островів Курильських, а от те, що стосується Хабаровська, ну там з цих територій, там досить велика територія, набагато більше, ніж навіть територія України. І ця територія, вона відчуває досить великий демографічний тиск з боку Китаю до кордону. Там щільність населення 156 осіб на квадратний кілометр, а з боку Росії там півтори особи на квадратний кілометр. Звісно, такий демографічний тиск, він призводить до того, що відбувається виконання рішень 17-го з'їзду Комуністичної партії Китаю про мирну експансію розселення. Китайці розселяються досить мирно на тих територіях, живуть тривалий час, вони не асимілюють. Кожен китаєць є, громадянин Китаю є членом Китайської народної армії, і фактично на території Російської Федерації вже є ударний кулак Китаю. Для розуміння нашими глядачами, у Китаї, ще коли я вчився в військовому училищі, нам розповідали, що у Китаї є кілька тактик. Якщо у нас є тактика там наступу і оборони, ми вчили, то у Китаї є ще третя тактика просочування. Просочування через лінію фронту, збирання в ударний кулак і нанесення удару в тил ворога. От зараз це відбувається. Тобто ми бачимо, що такі речі відбуваються. Коли Китайська народна армія проводить парад, ми бачимо тисячі літаків, десятки тисяч танків, і все більше і більше їх збільшується. Ну, вважати, що вся ця армада буде використана для завоювання Тайваню, то вона там просто не поміститься. Ну і танки через море плисти не будуть. Вся ця армада потрібна для завоювання, для відновлення китайської території, такої, як вона була до того, як Росія її загарбала. Це перша територія, яка буде відходити до Китаю, вона вже де-факто відходить, тому що частина території там здана в оренду на 50 років, частина території фактично вже там більше частина китайського населення, а не російського. Далі. Є території, окуповані Росією. Це Абхазія, Осетія, Фінляндія, частина Фінляндії, Кьонігсберг, він же Калінінград. Це території, які Росія може втратити досить швидко. Далі. Є республіки, які борються за свою національність, за свою національну ідентичність. Це в тому числі Якутія, яка має достатньо алмазів, щоб мати свою економіку, яка буде цікава всьому світу. І саме тому, до речі, Путін намагається кидати представників цих територій в війну в Україні для того, щоб зменшити їх, скажімо так, мобілізуючий потенціал. Тобто вбити тих людей, які можуть реально боротись за незалежність цих територій. Те саме він робиться в Дагестані, наприклад. Тобто не лише Ічкерія, Дагестан, Калмикія, булгари, багато народностей, які були покорені росіянами і яким вони намагались асимілювати ці народи в таке новоутворення, яким є російський народ, тому що росіяни це, воно в західному перекладі і то Russian, і то Russian. Але ми розуміємо, руські і росіяни – це різні речі. І різними вони були ще до перевороту там, в 17-му році. Можу нашим глядачам сказати, що в той час
офіційною точкою Російської імперії було, що є два племені, різних племені – росіяни і великороси. І, наприклад, одна відома людина сказала такі слова у 914 році. «Никто не повинен в том, что он родился рабом. Но раб, отрицающий, приукрашивающий свое рабство агрессией против Украины и Польши и обосновывающий эту агрессию защитой национальных интересов великороссов, является достойным всяческого омерзения, презрения и порицания холуй і хам». Ну, холуй букви самі переставити, це не важко. От. Це сказано в 1914 році Ульяновим Леніним. Не повірите, за 100 років до подій. Тому там те, що було, те і є. І це різні племена. Тому ці новоутворення, вони, врешті-решт, люди відновлять свою національну ідентичність. І це будуть не тільки калмики, не тільки булгари, не тільки кримчаки, які ще залишились на території Росії. Там багато народів, які потерпають і віддають своє національне багатство Москві. Ну і врешті-решт економічно буде їм вигідніше відділитись від Москви, тому що Москва буде під тягарем санкцій і під тягарем репарацій Україні. Щоб не платити все це, їм краще буде відділитись від Москви. Це буде економічно. Слухайте, а хіба це справедливо? Бо вони ж брали участь в агресії, вони наносили шкоду нам, так, вбивали, грабували, так само, як мешканці інших регіонів, ті самі Бурятського регіону мешканці. А чому їх, тобто, ви думаєте, вони стануть, скажуть, так ми ні до чого тут, так ми просто... Звісно, вони так скажуть. Вони скажуть, ми білі, пушисті, ми тут взагалі ні при чому. Это все Путин виноват. Вот так, як зараз будуть казати, і Пригожин, і Кадиров, і Патрушев, і Бортников. Вони всі будуть казати, кивати на царя. А Шойгу, в свою чергу, каже, оце от Бортников з Патрушевим підговорили Путіна почати війну. Вони вже так роблять. І так всі будуть робити в Росії. Ні, це така, а знаєте, нам треба їх зберегти, щоб вони всі платили. Пане Михайле, це така традиція. Я ж кажу, перша скрепа їхня – це відсутність солідарності, персональної і суспільної. А друга скрепа – це відсутність відповідальності. Ніхто в разі поразки, ніхто з них не хоче брати ні за що відповідальність. Вони перекладатимуть її, просто це волейбол буде такий, де кожен за себе, так? Знаєте, я от моніторю, хто що там в Росії робить. От я там знайшов всього одного персонажа, такого цікавого, начебто з розумом, людину, яка філософ і яка каже про солідаризм і про солідарність. От, це, здається, Андрій Окара, там був такий там, політолог у них. Та він же з Полтави, Андрій Окара, знаю я його. З Полтави? Так. Да. О, ну так бачите, у нього українське коріння, гарний претендент на те, щоб стати президентом Російської Федерації. Треба йому передати, не знаю, як він... Передайте йому, будь ласочка. А більше там ніхто про солідарність не казав. Ні, це абсолютно така тюремна логіка, де ти просто займаєш якусь шконку вище, нижче, під шконкою, тобто і поводишся, тобто мовчи, будеш живий будеш, так? Але я хочу наостанок, у нас 7 хвилин, а давайте поговоримо про майбутню Україну, тим більше, що ось нещодавно було опитування на тему, якою українці бачать власну країну через 10 років. А бачать вони, я просто зачитаю, 88, ну майже всі, відсотків українців вважають, що через 10 років Україна буде процвітаючою країною у складі ЄС. При цьому серед них 63% повністю поділяють такий погляд, а скоріше погоджується 26%. Ну, лише 5 песимістів, так? І ще серед українців, серед тих, хто думає, що Україна буде успішною країною і членом ЄС протягом максимум 10 років, серед таких 96 українців відповіли, що готові терпіти матеріальні труднощі 3-5 років, тобто серйозний термін, так? Якщо в результаті Україна стане процвітаючою країною і членом Європейського Союзу. А як ви думаєте?
Ну, членство в Європейському Союзі не значить, що країна автоматично є процвітаючою. Ну, це правда, до речі. Да. Да. Тобто я нашим глядачам, своїм співвітчизникам можу сказати, що народ, який нічого не створює, він деградує. Нам треба згадати, що ми народ творці. Зараз ми є вже частиною цивілізованого світу. Зараз ми є стражами цивілізованого світу і цивілізаційних цінностей, які ведуть до розвитку. І після війни ми маємо розвивати свою країну. Це і промисловість, потужна промисловість. Це має бути і наука, і культура, і енергетика. Тобто у всіх заходах ми спроможні робити і великі човни, ми спроможні робити і літаки, і автомобілі, і потяги, ми спроможні робити все. І наші гроші, які є в Україні, які зараз працюють в економіках інших країн, мають працювати в Україні. Маємо привезти сюди найкращі технології і розвивати собі. Тому що Україна може бути однією з розвинутих країн світу. Входити, наприклад, на повних правах в J8 замість Росії. Ну, це, знаєте, нічого нереального не існує. Останнім часом просто я, знаєте, як кажу, всі сценаристи звільнені, бо життя пише такі сценарії, які ніхто не передбачав і не міг передбачити реально. А ось як ви думаєте, а яке буде місце економічне, там, ну, який розвиток Криму, в якому напрямку? Це ж, знаєте, така застаріла думка, що це курорт, чебуреки, пахлава і море. Так. Але це абсолютно не так. Це може бути авіаційним хабом Крим, може бути Голлівудом, там є будь-яка там натура, так, у Криму. Тобто, які ваші думки щодо розвитку Криму у складі України, яка буде в складі Європейського Союзу? Ну, скажімо так, Крим у складі розвинутої України, да? Тому що просто сам по собі входження до Євросоюзу нічого не дає в цьому плані. Тобто, і може країна бути і не розвинута, але бути членами Євросоюзу. А от як розвинута індустріальна країна, то Крим це може дійсно бути великим транспортним хабом. Це може бути. В Криму можуть бути і великі генеруючі потужності, наприклад, вітроенергетики, сонячної енергії. Це досить зручне місце для цього. Вітри в Криму досить гарні віють. От. Відповідно, там можуть бути і заводи по виготовленню таких речей, і з певною там зручною логістикою з цивілізованими країнами світу. Взагалі, коли є народ, який хоче розвиватись, він знайде собі завжди чим займатися. Крим – це територія, на якій завжди жили кримчаки. Я правильно називаю, так? Ну, трохи не так. Правильніше сказати кримці, бо кримчаки це все ж таки це частина кримців. Тобто я просто розповім вам, ви запам'ятаєте це. Кримці це ось власне кримські татари. Наша правильна назва Кремли. Татари це додали росіяни потім, да? Щоб знівелювати різницю, там, щоб виставити нас загарбниками. Там. Але ні, ми народилися там як нація. Так? Але частиною кримської загальної нації є ще караїми. Це така не юдаїзм, окрема релігія на базі юдаїзму, так? І кримчаки – це, власне, кримські євреї, які не ашкенази. Ну, мені здається, вони з Персії там якось трапили. Це теж одна й та сама мова, в принципі. І, на жаль, цих народів майже не залишилося, там менше 1000 у світі. Ось. А правильно кримці, так. Кримці. Ну, так само, як Полтава – полтавці, тобто будемо казати кримці. І, в принципі, тут... Не так, звісно. Це ж від імені народу, який створився в Криму. Тобто, а полтавці – це ж не народ. Але продовжуйте. Це... Хто сказав, що полтавці – це не народ? Я як полтавець скажу, що полтавці – це теж народ. Ну, судячи за варениками, з вареників, так. Там своя культура галушок і галушки, своя полтавська виняткова мова. Подивіться на Верку Сердючку. От. Ну, тобто у Криму досить велике майбутнє. І, в принципі, цим треба було займатися вже давно. Однак Росія гальмувала і гальмувала спеціально розвиток Криму. До речі,
ті бази флоту, які є зараз у Севастополі, в Балаклаві, це потужні, достатньо підґрунтя для потужної промисловості, в тому числі морської промисловості. Тобто є чим займатися, є що робити, і є що освоювати. Освоювати землю досить і досить багато. Дай Бог, щоб нам всім вистачило сили все це освоїти. Тому що багато наших виїхало зараз за кордон. Треба буде, сподіваюся, що багато наших навчиться, привезуть технології, привезуть знання, і разом всі ми будемо працювати над відновленням нашої держави. Дякую вам, пане Михайло, за те, що погодилися взяти участь в нашій програмі. Це був Михайло Притула. Мене звати Айдер Муждабаєв. Я дуже вдячний всім, хто дивиться телеканал АТR, за те, що ви нас дивитеся, по-перше, а по-друге, за те, що нас підтримуєте. Російський рейх буде зруйновано, Крим, Сербія, Соладжак, Україна переможе. До нових зустрічей.